Ліги на стадіоні імені Баннікова зустрічаються Донецький Олімпік та Ужгородська Голвева. І рахунок після першої 45 хвилинки 1-0 на користь Олімпіка. Насправді тиснула команда Романа Санджара в останні хвилини. Не хвилини, навіть, а в останні хвилин 15. Першої 45 хвилинки і наприкінці першого тайму команда забила, щоправда, в пенальті. Шановні глядачі, генеральний спонсор футбольного клубу «Олімпік» фінансово-промислова група «Айткон», спонсор клубу «Агроекспорт Груп» та «Укрмет». Розпочинаємо із «Олімпіка». 72-й номер. Ігор Литовка у воротах, у захисті. Підігравці, власне, четвертий номер Дмитро Гришко, капітан команди. П'ятий – Кирило Дорошенко, сьомий – Максим Тритєнко, восьмий – Володимир Доронін, одинадцятий – Моха, тринадцятий – Владислав Огіря, 21-й – Борисенко, 23-й – Іса Шеріф, 99-й номер – Віталій Гостудей, представник команди – Роман Санжар. Рефері розпочає штрафний удар, сьогодні обслуговує Віталій Романов, цей будинок із міста Дніпропетровськ. І пригадуємо склад Ужгородської Говерли. У воротах 21-й номер Максим Коваль, до речі, Владислав Гельзін, який в першому таймі ми говорили, вочевидь таки з'явиться у другому таймі, і вочевидь таки останні багато часу будуть вести Роман Санжар. Давайте не відходимо від теми і продовжимо знайомитися на команд. Склад Говерли, 21-й номер Максим Коваль у воротах. Полігравці 4-й Андрій Хомин, 5-й Серж Акавко, 6-й Олександр Кутоса, 8-й Сергій Мятушко, 9-й Олег Герасимюк, 10-й Максим Сищук, капітан команди, 20-й Віталій Ягодінський, 23-й Сергій Лунько, 25-й Лук Монарона і 77-й номер Валерій Гриш, наставник команди. Хто ще не розібрався, сьогодні Олімпік грає в синій формі, Говерла у білій. І саме Олімпік іде в атаку. Центр поля намагається тримати Говерла, вдається це зробити. Але не більше. Після помилки м'яч перехоплено. Гослёня! Гослёня! Віталій Гостудеря з м'ячем. Гослёня! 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 Красавчик! Трата м'яча. Нічого. І одразу контратака намагаються перейти в Містерховерну. Звичайно, авантюрно відбувати цю передачу і розраховувати на те, що Максиму Фищуку вдасться зачепитися за м'яч попереду, враховуючи те, що в групі сутті троє-четверо суперників грали. Розв'язує цей епізод на свою користь футболіста Олімпіка. Без проблем і не поспішаючи, звичайно, за такого рахунку нема куди поспішати Олімпіку. Не поспішаючи, цю атаку розпочинає Литовка, Хомин. Ще одна неточна передача. Більшість атак ужгородської команди проходять через і вдалося врятуватися ужгородцям. Більшість атак ужгородці проводять через лівий фланг атаки. Помітно. Ну і там на лівому фланзі атаки дуже активний М'якушко. Не думаю, що зараз вже там друга-третя атака не пройшла тим же фланг. Ужгородець навішує штрафний майданчик. І нарешті таки відбуваються ужгородські футболісти. Не дивно, що атаки у другому таймі не проходять тим же флангом. Роман Санжар говорив, що завжди тримають, скажімо так, гарячої футболістів ужгородської команди. Там зараз велика увага футболістів концентрується. Зараз чемпіон намагається розвивати свій наступ. Можна, можна! Лад, умніця!
вас. Донецької команди Ярослав Кутляров. Павло Іванов. Валерій Лебес. Іван Тищенко і Андрій Міщенко. В запасі В'ячеслава Грозного Олександр Гадь. Голкіпер Полінь Гуцій Мірко Райцевич. Тарас Качараба. Дмитро Трухін В'ячеслав Акімов. В'ячеслав Лукаров і Дмитро Прьомас. Ця лава запасних В'ячеслава Грозного, здається, якого Грозний не готує, припустую, до виходу. Анта! Подивися, ну, здається, ні, здається, поки що... Нічого, нічого! Десять перша хвилина матчу триває. Гоша, полубок, Гоша! Так, 50 чуть ніже, Моха! Наприкінці першого тайму достатньо багато жовтих карток показав Віталій Романов. Це означає, що в другому таймі потрібно бути обережним, тому що якщо у стартовій хвилин 30 стримується, дозволяв грати десь жорстко, то вже після 30-ї хвилини почав показувати жовті картки. Можна сказати, що там було тисячу правил. Треба добряче поміркувати, а час, звичайно, міркувати не буде. Тут пішли нарешті розмінатися. Я ще таки покидаю, я вже поля все бачу, я робіть зробити. Бать, ліжо, ліжо, глянь! Ліжо! Давай! Друга передача вперед. Боротьбу за м'яч виграв донецькі футболісти. Мохазона! Лисизона! Ліса також з тих футболістів. Нічого, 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 Гоша, Гоша! Ми ще не спутали ці обліка. Про нього я почав говорити. Одним із найбільш стабільних гравців, що працює в сезоні. Він час від часу забуває. Давай, давай, давай! Центр поля. Сьогодні міг забити, до речі, Моха, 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 Петро, хорош! Зарішання Моха. Нікуди, нікуди! Є, є! Нічого, нічого, Лисик, хорош! Там було більше шансів забити, ніж у тому епізоді. Боже, смирили мать на Моха! Ніж у тому епізоді, скажімо так, заробити право на забитий м'яч. Отжали! Іди! Отримує передачу.
зупиняє м'яч біля самого пропорціала. Там ліцо! Ліцо! І межі поля у підсумку призначено відлік ударом бікуріт Донецького Олімпіка. Удар в дурі. Все-таки робота місця боковою лінію виходить. Там, там, там! Це ще жовту карту показав. Махав показував про те, що тримав Сергій Люнка, який запутав. Не бросатися! Не бросатися! Не паліть! Не паліть! Порушення правил. Маха, матінь, вже позиція. Дивіться, за нього готується. Дивіться, перша заміна буде якраз мужурської команди. Час Андрій, чи планувався, якщо попереджувати таку передачу, то що з головою? Не дуже послушним рішенням. Готується у нас до виходу на поле Дмитро Хльопас у складі ужгородської команди. Розминався якраз власне з'явився. Максим Ошацький. Надзвичайно досвідчений. Там, там! Хорош, хорош, м'яка, нічого. Історично, скажімо. Ну, в українському футболі. Заміна. Дмитро Хльоба з'являється на полі замість Валерія Гришина. Гришин зіграв майже годину. Розбирає заміна у складі команди Ужгорода. Замість Валерія Гришина. Движение! 77. На тебе вийшов Дмитро Хльоба. Номер 99. Іса. Грає на партнера Іса. Хорош, Макс! Хорош! Хорош, Хлёба! Хорош! Боремся! Цепляться! Цепляться! Хорош, хорош, Олег! Олег, переходить в атаку, дуже важко проходити насичену оборону суперника, Локомотиві куди менше моментів навіть наближень доворіти опонента до штрафного майданчика опонента, ніж у першій 45 хвилин це створили підопічні В'ячеслава Холодного. Зараз позиційна атака, подивимося, у чого вона перетвориться. Переведення м'яча із лівого флангу атаки, певно, що на правий. Яка Козно віддає передачу на Ягодінськіса. І знову атака тяжіє більше до лівого флангу. Це було дуже добре, але за кисоті страхує. Ці ворота порожні залишалися страшною. Шансів було дуже мало, наперло створити відповідь до цього якусь загрозу. Це було під контролем оборонця Донецького Олімпіка. Головатовка продовжує триматися за руку, це негативний момент, вважаючи на те, що Махарадзе промовлений. Серега, нужна йому там помощь? М'яка, нужна помощь? М'яка, нужна? Суперник на газон є Клушко і сам Литов. Основного голкіпера, якщо б нас не втратить до Олімпік, то це буде погані новини для команди.
Ні, ну все, Латовка продовжує гру. Я думаю, все гаразд. Ну, гра продовжується. Вступає в гру. На поле Кльобаса. І відповідно ще 5 секунд залишається на двох побох наставників. Мали. Ранчик сиділи. Зважаючи на те, що вже годину команди відіграли, найближчим часом, певно, варто очікувати, те, що буде побіг чи заміна. Ну, поки що та заміна, яку виконав Вячеслав Грозний, результату не дає. Зараз не могла наблизитися до воріт суперника, так і не може. Зараз, можливо, щось вийде з цієї атаки, з м'ячем. Думає довго, дуже довго, думає Фрищук, пробиватиме чи ні. Пасує на Фортуна, Лукман на руку. На фула. Второй! Боже, второй! Люлька. Штрафний майданчик. Поджали, бля! Поджали клубок! Вже більше 15 хвилин команда зіграла у другому таймі, а гол Дорошенка залишається єдиним. Цілком, можливо, переможе. Дуже і дуже погано час до закінчення поєдинку. З'ясування того. Нівов, нівов, нівов! Це буде якийсь інший результат. Поджали! Ей! Ей! Продовжується гра, розпочинається нова атака. А как пол? Брать на вінного партнера. Ні, Гоша. Внимание. З'явиться
футболіст, котрий то є не дуже відповів, але в той же час він є достатньо досвідчений, тисячі відбирає заміна у складі команди «Олімпік». Замість Мохи, який грав під номером 11, на поле вийшов Ігор Фріщенко, номер 19. Залишився в запасі і навіть менше, ніж за півгодини закінчили футбол. Це підсилення, перш за все, напевно, оборони, тому що більше на оборону працювати. Мяка, ближе туда, мяка, не подберем, ближе, ближе туда! Ужгород все-таки зупиняє гру через положення по загрозі, наскільки розумію, Максима Фріщука. Подбори активно сразу! У цьому турі також зіграють металіст та донецький металург. Поджали, поджали! Борскла зустрінеться із Дніпропетровським Дніпром, Чорноморець із Київським Динамо, Волині з Зоренім, Лівець, Рахмана Прохова. Ді! Це Запорізький металург проти Карпати. Дігай, дігай, го! Іде атака «Олімпік», є подача у штрафний майданчик, висока подача, м'яч перелітає через ворота. Отбор зразу! Тиша! Активно, активно, активно! Дорик, Дорик, Дорик! Пали, пали, пали! Шановні вболівальники, генеральний спонсор, тепер виходить «Олімпік», фінансово-промислова група «Альфком». Спонсори клубу – «Агроекспорт Груп» та «Укрвет». Дворик еще в центре. Конечно, Люля был угловой, он все видел. Боковой, все видел он. Наоборот, глаза закрыл, отморозился. Хорош, хорош, Марк. Хорошо, не болит. Поджали, поджали. Да, на мясо. Вот сейчас. Давай, давай, вот туда поднимай. Давай, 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 Игорь, давай. Центр, центр, центр. Пищук, уведи! Пищук, уведи! Хорош, Дора, ум! Хорош, Дора, хорош, Дора! Лёва, дёргай им, дёргай, дёргай там! Перед 34-м! Меняем, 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 давай! Мяч голова Олімпіка забив Дмитро Кльобас, номер 99, голова. Пошли, пошли, пошли!
м'яч пробив дотик. 1-1. Скільки трьома стоїть? Ти думаєш? Просто пробиває. Внимательно сразу! Макс, Вишук! Сразу, внимательно! Сразу! Сильний удар і таким... Сразу! Сразу! Я не сподівався. Вперед, давай, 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 Дима! Сзади, сзади! Куда гонит? Там, там, там! Порушення правил у центрі поля. Активно давай! Можно, можно, можно! Говерло забило питання, чи тепер зможе перелаштуватися на атаку. Поджалі, поджалі! Наступним ударом, ударом у відповідь. Хорош, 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 хорош! Молодці, все, так! Да, м'яка, да! Те, щоб вийти вперед, саме про... Всі, всі, ребятки, граємо! Тому що... Хороша дрігать! Команді не потрібно прилаштовуватися. Команда була налаштована на забитий м'яч, команда забила. Хороша дрігать! Умніця! Тому ж дусі. Ну, принаймні... Грати, грати! Там, там, Макс, там! Після забитого м'яча показують те, що Говерла буде претендувати на другий забитий м'яч. Перш за все. Дай! Дай йому! Загнав! Пашак, дай! Його, Макс! Дальний удар поворота, який свою команду. Ближе! Ближе! Не пали! Не пали! Не надо стрелять! Дима, Дима! Еще помоги на середине! Донецької команди. Офіційний спонсор трансляції – компанія «Парімач». «Парімач» грають, вони виграєте ви. Казали. Удар по воротах, які завдавали після Ужгородської команди. Після того, власне, вже зробили рахунок. Зараз рефері призначає достатньо небезпечне, потенційно небезпечне стандартне положення на користь ужгородців. Чергова заміна у складі Донецького Олімпіка. Семенина з'явиться на полі. Це друга заміна. Замість Кирило Дорошенка, який забив в пенальті в першому таймі Дорошенко, і його гол може стати важливим, але... Вихова заміна у складі команди «Олімпік». Замість Кирила Дорошенка, який грав під номером 5, на тебе вийшов Ігор Семенина, номер 18. В запасі обох команд, які потенційно ще можуть підсилити дві команди. По-перше, звертаємо увагу на те, що лише одну заміну використав наставник Ужгородської команди і дружина Санжара. Люля, внимательно, контролюй подбори. В запасі у Романа Санжара залишається Ярослав. Внимательно! Павло Іванов, Владислав Гельзін, Валерій Лев і Андрій Міщенко. Міщенко та Семенова з'явилися на полі зараз запасник. Ота, це Ужгородці. Підбирання і удар по воротах. Небезпечно! Небезпечно! Ми до своєї команди готові.
удар незручний, спочатку здалося, що м'яч взагалі в площину вирік пролетить, потім здалося, що летить і таки пролетить. Тудосик пробиває поворота. Голки не ризикнув брати м'яч, але Толко перед собою м'яч також не ризикнув. Там суперники були поруч. Зараз від кутового удару будуть відбиватися футболісти Олімпіка. Прихав, прихав! Вон, його! Збирання. Тарим! Аруна. Залишається Олександр Нать, Мір Курвачевич, Тарас Кочера, В'ячеслав Акімов і В'ячеслав Сергій не гарантовано місце в основі, а звичайно, Люль, це перш за все ігрова практика, потрібно це показати у своїх останніх сезонів. Тяні! Макс, вишу! Став середині, правильно! Хорош, Олег, хорош! Помагай, Діма! Це проводить, пожалуйста! Не бросався! 78-ма хвилина закриває. Господаря відмічає. Господаря. Впереди движение, давай! Ще раз, я думаю, кажуть контор цього епізоду, рефери одразу пишуть до місця порушення правил і готує жовту картку для Тудоса. Є жовта картка. Так, дивимо, що. За руку протримав суперника. За руку притримав Максима Дроченка Тудоса. Право! Штрафний удар, і жовта картка. Подивимося, як ще розв'яжеться цей епізод. На чию користь. Тому що штрафний і жовтою карткою Гуверно може і не обмежитися. Що, звичайно, грамотно цим штрафним розпорядяться донецькі футболісти. Отож, свисток арбітра Семенина біля м'яча. Пробиває поворота. Це не була подача, це був удар поворота. Точніше, удар по усу ворота. Одразу Максим Коваль розпочинає атаку своєї команди. Є шанс. Заді. Пошкодері. Там, давай що! І плюму! Отпорвайся! Выгоняй, Дима! А как па? Во, ниже, во! Давай! Простреля, подавай! Не палить! Угловой, идите, подавайте! Давай!
Что случилось? Что с ним? Ара! Ара! Я скажу, кто здесь. Кто-то перестроился, призовем. Богданыч, быстро! Зараз, коли вже до закінчення поєдинку залишається менше 10 хвилин, можна говорити про те, що прогнози щодо шансів команд 50 на 50. Там! Були правильні. Достатньо рівна гра. У першому таймі була перевага в плані створених моментів на боці Олімпіку, у другому таймі все навпаки. Тож може досить закінчиться в нічі. Дайте люки гол! Давай, Цепик! Давай!
Стой, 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 стой! Как выйти не туда на связь? Миша, насыл! Держим! Останний холодно, звичайно, нічого не залишається. Браво! Браво! Дім же час! Дімочка, работай! Шлёпа, помоги, пожалуйста! Назад! Не болит! Не болит! Стоим! Правильно, правильно, Олег! Здорово, Дума, молодец, умница! Кидрак, Клюшка! Костюк. Люля, спокойно, Люля. Откройся, Тима! Можно и назад повернуть, зараз нема куда поспешать. Хорош, хорош, хорош! Ничего, ничего! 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 Не болит! Не болит! Не болит! Миша! Хорош! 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 Играть, играть! Макс, терпите! В будь-якому разі не залишиться команда на тій же позиції. Да! Запорізькому подання. Вірко! Волинь, харківський металіст. Плюсов, притул. Давай, давай! Олімпік до Луганської зірки, якої 27 балів. Подивимось, власне, як закінчиться цей матч. У нас були три різні сценарії. Три можливі сценарії. Перемога Олімпіка в режимі реального часу. Нічийний результат. І зараз перемога Ковер. А зараз стільки, скільки, скажімо так, Гушкодеря. Є Гушкодеря! Удар, в принципі, вийшов непоганий, але точно в руки своє Малкодеря. Виборець заміна у складі Ковели. Внимательно играю! Замість Сергія Мякушка, який грав під номером 8, на тебе вийшов Дмитро Трухін, номер 15. Ара! Иди сюда! Ара! Я знаю!
Я знаю, покажи. Там, блядь, игра. Виконує заміна у складі команди «Голова». Замість Лукера Адови відіграти номер 25, на поле вийшов Вячеслав Акуло, номер 88. Давай, Льо! Постайте, Льо, а ми будемо сутрово. Шановні глядачі, генеральний спонсор підтримує клубу «Оліпік» фінансова промислова група «Айтон». Спонсор клубу «Агроекспорт» та «Укрмет». Влад, Льоха, на... Завдяки далі заміні Вячеслава Грозного зараз в ротації. Другої 45 хвилинки. Я впевнений матч 18-го року взяв за 3 рази.